Серійні крадії на Вінниччині правоохоронці затримали групу зловмисників, які обкрадали приватні домоволодіння на території кількох районів області. До поліції звернулася одна з постраждалих. Злодії проникли до її будинку, підібравши потрібний ключ до вхідних дверей та викрали ювелірні вироби та кошти. Згодом правоохоронцям вдалося встановити особи зловмисників. Ними виявилися вже раніше судимі майнові злочини – чоловіки віком 29 та 48 років. Обшуки помешкань злодіїв довели їх причетність до злочинів. Під час проведення санкціонованого обшуку у зловмисника вилучили золоті вироби, а також грошові кошти. Його спільника затримали на наступний день. Затриманим особам повідомлено про підозру вчинення крадіжки з проникненням в помешкання. Такий злочин карається ув'язненням терміном до 6 років.